З давніх давен на слов'янських землях хліб вважався символом добробуту. Для багатьох жителів України на сьогодні він став атрибутом для виживання. Ось саме такий хліб члени церкви адвентистів сьомого дня пропонують людям, який несе в собі мету не тільки задовільнити життєві потреби, але в першу чергу духовні. За ініціативи Адвентистської церкви з лютого в Україні стартував проєкт «Хлібопічки». Протягом року віряни власноруч випікають у себе вдома хліб і дарують його усім охочим. За час дії проєкту було розповсюджено близько 20 тисяч буханок. Суть проєкту в слідуючому. Член церкви проходить спеціальне обучення в церкві. Три семінари прослушують про спасіння у Христі. Второе – это о том, как работать с соседями, с друзьями, знакомыми, такой дружеский евангелизм. И третий курс – это непосредственно кулинарный класс, как приготовить вот такой хлеб. После этого член церкви выпекает хлеб для себя, для своей семьи, для своих нужд на ней. Но 2-3 буханки мы просим в неделю, чтобы член церкви мог выпечь за свой счет и пойти к друзьям, знакомым, сделать этот подарок. На початок проєкту закупили 300 хлібопічок і подарували їх адвентистським сім'ям, які не проти брати участь в цьому місіонерському служінні. У планах організаторів – доставити корисний хліб у кожен український дім. Наша мечта і молитва, щоб мільйон буханок хліба ми могли розпространити в Україні. В кожну сім'ю занести хліб. Люди повинні зв'язати вість о Богі, о Христі з чим-то добрим, хорошим, з хлібом. И практика показывает, проект уже действует около года, что практически люди безотказно принимают, общаются, интересуют и приходят в церковь, к Богу. Я очень рада, что участвую в этом проекте и продолжаю участвовать, потому что действительно люди любят подарки. И когда мы идем и дарим им хлеб, помимо подарка человек получает здоровье. Этот хлеб не просто такой обыкновенный, который человек может купить в магазине, но он намного ценнее. Мы добавляем в него отруби, только органические ингредиенты. Леонід разом з дружиною Тетяною активно беруть участь у проєкті і самі розповсюдили понад 150 буханок хліба. Кажуть, що жодного разу не отримали відмову. Всі люди приймали подарунок охоче. У своїй сім'ї ми одразу ж зайнялися тим, що почали печь хліб і роздавати людям. И люди, которые его получали, были не только наши друзья, которые нас давно знают, но и совершенно незнакомые нам люди, с которыми мы могли встретиться, идя по дороге или на занятиях, куда мы водим своих детей. И везде 100% мы видели одну реакцию, когда мы давали этот хлеб в пакете. Человек просто открывался, он улыбался. Он принимал это добро, эту любовь, этот подарок. А когда появилась эта хлебопечка, мы испекли первый хлеб и понесли соседям. Я увидела, какой восторг люди испытывают просто от простой буханки хлеба, от ее аромата, и спрашивают, а почему нам? Олена поділилась, що завжди мріяла служити Богу чимось особливим. Однак, коли пастор запропонував їй зайнятися цим проєктом, жінка попросила трохи часу, аби все обдумати. Цю ідею підтримала старша дочка Олена. І вже через короткий час фізичний хліб приніс духовні плоди. Спустя місяць, мабуть, після випічки хліба, к нам в церковь пришел отец нашей сестры, который, она в церкви 17 лет, а он ни разу не хотел ни слышать, ничего. И он пришел, вот благодаря тому, что мы ему принесли две буханки хлеба за месяц. Он пришел, и через месяц было крещение. До проекту приєднався і пастор з Харкова Дмитро Трибушков. Окрім того, що після випічки домашнього хліба його сім'я перестала споживати хліб з магазину, чоловік розповів, що вони подарували хліб усім знайомим, розповсюдили його в школі, де навчаються діти, і не залишили без корисної випічки навіть тих, з ким ніколи раніше не спілкувалися. Однією з таких людей стала жінка-двірник, яку Дмитро час від часу зустрічав на вулиці. Я підійшов до неї, поздоровався, я говорю, я хотів би від нашої сім'ї угостить вас хлебом. И вручаю ей хлеб в пакете специальном с книжечкой. И она так приняла с таким восторгом, она была очень удивлена. И потом, на следующий день, когда мы встретились,
она подошла ко мне первая, поздоровалась и говорит: «Я хлеб не сама ела. Мы собрались с коллективом, все мои сотрудники, и мы по кусочку каждый попробовали». И все сказали, весь коллектив, сколько их там, я не знаю, что они будут покупать хлеб, сколько он стоит. И поэтому я сказал, этот хлеб не продается, я обязательно приготовлю каждому вашему сотруднику. И так я и сделал, я приготовил каждому сотруднику. Мы они сейчас продолжаем молиться. Волонтери проекту діляться, що кожна буханка несе в собі не лише фізичне здоров'я та ситий шлунок, а перш за все душевне зцілення. Но хлеб, который приготовлен с молитвой, и если ты о человеке молишься, это уже есть евангельский контакт, Дух Святой действует на него. То есть это один из инструментов контактировать с людьми. Ни одного случая не было, чтобы нам отказали и не взяли хлеб. Хлеб всегда в Украине берут. И поэтому это хорошее евангельское служение. Катерина Філіпчук, Дмитро Перов, Вісті Надії.